Двоє поліцейських постраждали під час акції ЛГБТ-спільноти у Харкові. Напередодні Міжнародний день боротьби з гомофобією люди вийшли до палацу одружень, щоби провести перформанс – весілля одностатевої пари. Та коли дістали веселкові прапори, до них наблизилися близько 30 агресивно налаштованих молодиків. Поліції довелося евакуювати учасників акції, проте тітушки почали кидати камінням у поліцейських. Двом правоохоронцям влучили в голови. Наразі постраждалі в лікарні. Їхній стан медики оцінюють як задовільний. Чотирьох порушників забрали в райвідділ поліції, проте зранку відпустили. Двоє з затриманих уже були засуджені за крадіжки. Інцидент кваліфікували за статтею «Погроза або насильство щодо правоохоронців».